Пан Володимир, селище Велике Березнище на Ужгородщині, як людина з інвалідністю, мріє про мобільність. Адже намагається бути корисним, волонтерить і постійно просить когось про послуги транспортування. Хотів би записатися і вивчити на права. Так як я інвалід першої групи, не маю можливості безкоштовно вивчитись. А в майбутньому також хотів би, як то кажуть, автомобіль, якби, звісно, була така можливість. Просто інвалідові по маршрутках, от зараз, поки добрався з Березного до вас, то півтора години пройшло. Авто мені потрібно, як для організації, тому що я є волонтером організації. А потім, звісно, можливо, я б зміг працювати на цьому авто. Та й взагалі авто мені потрібно, воно мені потрібно. Із 62 тисяч закарпатців з інвалідністю понад 1700 стоять у черзі на отримання спеціально обладнаного авто. Для таких людей це принципово, адже необхідне як засіб для пересування, так і для заробітку. Право пересування людей містом, країною – це не лише питання технічного забезпечення, це питання на право на якісне життя, яке передбачено Конституцією і Міжнародною конвенцією про права осіб з інвалідністю. В Україні стрімко збільшується кількість людей з інвалідністю внаслідок військових дій на сході країни, внаслідок інших соціальних факторів. І ми маємо визнавати ситуацію, що існуюча державна система забезпечення людей з інвалідністю автотранспортом не спрацьовує. І ця черга, вона не рухається вперед протягом десятків років. Для громадських організацій спеціально обладнані транспортні засоби конче необхідні. Для спортсменів це теж питання номер один, адже потребують участі у навчаннях, збаганнях тощо. Транспорт, тому що дуже важко, як людина з інвалідністю, достати закордонний транспорт. Сусебес наш Закарпатської області, нічим каже, напишіть заяву, ми розгладимо, поставимо на очі. Це може бути 10 років, 20, 30 років, а людина вже помре в такий час. На жаль, не маємо кошти придбати це. Хочуть вчитися наводити машину, на курсі дати водійський. Треба спецшколу спеціальну. І треба їхати у Львов. І там 3 місяці вчитися ці школи, щоб достати якісь права. На жаль, нам потрібно з Закарпатської області таки у школу. У воєнний час проблема стала ще актуальнішою, адже поранених бійців, зокрема у кінцівки, дедалі більшає. Для них це теж життєва необхідність. На жаль, у нашій області дійсно немає ні ДОСАФа, немає такого навчання, щоб могли хлопці навчитися на ручне керування. Школа, ви собі лише уявіть, як іти тому інваліду, який буде без кінцівок, у Львів проживати і харчуватися для того, щоб 3 місяці навчатися в ДОСАФі на водіння ручної машини, ручного управління. Це ж не так важко її переобладнати і навчити хлопців водити на ручному управлінні. Їхати до найближчої спеціалізованої автошколи у Львів нереально для людей з інвалідністю. У Закарпатті з 53 автошкіл жодна не навчає таку категорію населення. І жодного учбового спецавто в краї немає. Ціна питання переобладнати на ручне керування, а це вивезти щеплення і гальма на кермо – 6 тисяч гривень приблизно і 2 дні роботи. Дуже велике обмеження прийому амбулаторного саме із-за того, що пацієнти не можуть добратися до лікарні. Тому мені би хотілося, щоб ви дивилися на це більш глобально. Тобто це не тільки переобладнання на ручне управління, але й взагалі забезпечення батьків або рідних тих пацієнтів, які не можуть керувати. Тобто не забувайте, що якщо ампутовані 2 руки, а у нас таких теж буде немало, або ампутовані з 4 кінцівками, це теж таких буде немало, їм теж треба кудись добирати. І їм теж треба кудись рухатися, так само виїжджати до лікаря, виїжджати на відпочинок і вести абсолютно нормальний спосіб життя. Перешкода для безбар'єрного простору – наявність спецавто. Дістати в Україні чи доправити за кордону, який неможливо без бюрократії та без законодавчих перипетій. Так, крім вартості авто, його переобладнання, ще й розмитнення. А це ще плюс півціни. Як варіант, можливе ввезення машин як гуманітарки. Але тут теж все непросто. Інвалід фактично зав'язаний на цих структурах і мусить оббивати пороги щоразу, приходячи і доводячи, що він інвалід. Це трошки знущання і, очевидно, потребує ця річ перегляду на законодавчому рівні. Цей автомобіль має бути подарований, тому що він має визнаний бути як гуманітарна допомога. Після цього гуманітарною допомогою, зауважте, має його визнати ціле міністерство соцполітики.
Уявіть собі, скільки має пройти. Перше, треба комунікувати з народними депутатами, які представляють Закарпаття. У нас автомобільною темою займається Роберт Горват, який від Ужгорода, народний депутат. Він добре розбирається, можна його залучити до цієї теми. Автошкола обов'язково одна на Закарпаття має бути. Автошкола та спецтранспорт для людей з інвалідністю на часі для Закарпаття. Адже їх реінтеграція у нормальне життя – завдання суспільно значиме. Тому група громадських організацій ініціювали петицію. З текстом можна ознайомитися на сайті президента України.